Гібрид чокла. Гібрид чокла відрізняється від усіх гібридів, які представлені у нас, це тим, що він має від 22 на 24 до 30 рядів зерен. Конусовидної форми і з тонким перикарпієм. Овочевого типу. Не солодка для вживання в звареному вигляді, консервованому. Чокла – це пізньо стиглий гібрид. Це гібрид південноамериканський, приїхавший до нас із Чилі. В Чилі це дуже популярний гібрид, і там вирощують тільки чоклу. У нас це новинка, і в нас тільки вона з'являється. Нерідко ми єдині представники чилійської компанії, яка надала нам своє насіння, і ми її представляємо в Україні. Гібрид Іллінойс. Це пізньостиглий гібрид, новинка в нас. Відрізняється тим, що він має від 20 до 20 см качан довжиною і має 18-20 рядів зерен. Такі зернішка дрібненькі в нього, дуже ніжні і дуже смачні. Коли ти смакуєш, дуже соковитий. Гібрид матір драконів. Матір драконів. Гібрид відрізняється тим, що він середньоранні. Довжина качана 20 см, в діаметрі до 5 см може бути. Великі крупні зерна, жовтого кольору, SH-тип і дуже солодкий, 23% вмісту цукрів. Наступний гібрид – Ларус. Ларус відрізняється тим, що він пізньо тиглий, 78-80 днів, 14-16 рядів зерен, висота 20 см, 22 навіть можуть бути, якщо за сприятливих умов, світло-жовтого кольору, також дуже, дуже смачний, в нього найвищий вміст цукрів 24%, самий солодкий наш гібрид. Наступний гібрид у нас Візантія. Візантія також SH-типу кукурудза, SH-2, також надцукрова, 16-18 рядів, початки від 18 до 20 см, також дуже смачний, користується дуже популярністю. Наступний гібрид у нас Мегалодон. Світло-жовтого такого кольору, також 18 рядів, SH-тип, надцукрова, суперсолодка. Мегалодон – новинка у нас. В минулому році він був з'явився, цьому році вже за нього запитують, також користується популярністю. Пізньостиглий гібрид. До 86 днів вегетація. Наступний гібрид – Юрмала. Юрмала відзначається тим, що в неї не дуже великий качан за величиною, да, 18 см, але він має 18 рядів. Круглий, циліндричної форми, він середньостиглий, один із наших перших гібридів, популярний серед наших клієнтів. Жовтого такого кольору, середньостиглий, SH-типу гібрид імітатор. Середньостиглий гібрид, імітатор, висота 18-20 см, 16 рядів зерен, жовтого кольору, дуже яскравий і смачний. Гібрид Веге. Веге також відрізняється тим, що він має не дуже великий качан, але він дуже смачний, користується популярністю. Має 18 рядів. Висота десь до 18 см, в нього вміст цукрів 20%. Може, хто любить не таку солодку кукурузу, то якраз для вашого смаку буде веге. Гібрид Біколор. Біколор у нас відрізняється тим, що він на своєму качані має зерна двох кольорів – білого і жовтого. Жовтого – 75%, білого – 25%, можемо бачити. Дуже всім подобається, тому що в нього такий ніжний смак, всі цікавляться і зараз дуже популярний. Середньостиглий також, для дітей дуже красиво розглядати і навіть самому смакувати такий різнокольоровий гібрид. Гібрид Діадема.
Гібрид так, салатної кукурудзи, яка використовується для салатів, для консервування, маринування. Дуже корисна, має від'ємну калорійність, поживна для тих людей, які слідкують за своїм харчуванням. Це новинка в нас. Більш ні в кого не знайдете такої кукурудзи. Маленька гілочка, окремий качанчик. З одного качана ви отримуєте таку баночку консервованої кукурудзи. Щоб отримати таку баночку з бебі-корна, то потрібно 10 рослин кукурузи, з яких зламати 10 качанів і наповнити цю баночку. А з гібридом діадема вам потрібно лише один качан. А рослина кукурузи діадеми формує два таких качана.